Запорізька область повністю готова до опалювального сезону. Про це сказав начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко. За його словами, у разі відсутності електроенергії є можливість задіяти генератори потужністю до 1000 кВт. Ще 27 таких мають на балансі ДСНС. Крім цього, за словами Юрія Малашка, з 1 жовтня в області запрацювали 426 пунктів незламності. Окремо по тим населеним пунктам, які знаходяться на лінії бойового зіткнення, там дійсно є проблемні питання, саме забезпечення їх твердим паливом. Але вже попрацювали з міжнародниками нашими, міжнародними організаціями, які готові на сьогоднішній день надати близько на 17 тисяч домовладінь тверде паливо і вже почали навіть роздавати. Попрацювали питання з ДП «Ліси України», також надали їм заявку щодо отримання лісу. Подати тепло планують і в будинки, які зазнали руйнувань після ворожих обстрілів. Зокрема, на проспекті Соборному 151, вулиці Сталеварів 16, Кияшка 22 та Зестафонський 10. Там, за словами Юрія Малашка, до початку опалювального сезону підрядники мають встановити батареї. На одній з нарад з підрядниками, вони пообіцяли це зробити. 15 числа я буду вже перевіряти це. І відповідно до цього вони можуть робити, тобто тепло є, можуть робити внутрішні оздоблювані роботи, а також і зовнішні. По Соборному ще там, я так проїжджаючи кожного дня, я бачу, що ще вони не готові, бо добудовується останній поверх. В самому будинку тепло буде, не буде там, де відновлення.